Темпи російських репресій в Криму тільки пришвидшуються. Впродовж минулого року окупаційні суди винесли ще 24 незаконні вироки, кажуть експерти Кримської правозахисної групи. Всіх бранців переслідують з релігійних чи політичних мотивів, традиційно звинувачують в зазіханні на російський державний лад, прикриваючись так званим антитерористичним законодавством. Через нелюдські умови в тюрмах та жорстокі катування окупаційна влада хоче придушити будь-які спроби об'єднатися. 20-й рік ще раз підтвердив, що Російська Федерація використовує так зване антитерористичне законодавство в першу чергу для переслідування представників громадянського суспільства, для придушення будь-яких мобілізацій людей, будь-яких об'єднань, які не влаштовують російську владу. І ця тенденція продовжилась, і ми бачимо, що страшні вироки, які виносяться, говорять про те, що питання звільнення цих людей є критичним. Погіршилося і без того жалюгідне становище зі свободою слова. Скажений принтер Російської Держдуми видав низку законів, що придушують рештки вільнодумства. Лише впродовж 2020-го російські депутати посилили відповідальність за так звану неправдиву інформацію та наклеп. Карають за неповагу до влади та ФСБ, а за констатацію того, що Крим – українська територія, саджатимуть на 10 років. Норми свого диктаторського законодавства вони розповсюджують і на окупований півострів. Ці закони мають суперечливість формулювань. Брак правової визначеності та широке коло суб'єктів злочину в цих законах створюють умови для зловживання повноваженнями з боку поліції та інших представників окупаційної влади у Криму. Вся ця ситуація дуже жахлива, і можна точно сказати, що ситуація стала набагато складнішою для жителів Криму, які вимушені залишатися в окупації. Тепер просто взагалі-то майже нічого не можна казати публічно. За все можуть тебе посадити, кинути в в'язницю чи оштрафувати.